Скажу чесно, не маю. Я навіть не можу уявити собі цю ситуацію. Не знаю. Зараз таке завдання із зірочкою. Але задумуюся на майбутнє. Взагалі з Мелітополя, там, де дуже часто зникав зв'язок, ми розуміємо так, що можна радіоприймачі старі, вони зможуть зловити якусь інформацію. Також ми знаємо про те, що є деякі точки, де можна все ж таки хоч якийсь зв'язок зловити, там перейти на Vodafone для того, щоб у роумінгу щось, якось там подзвонити. У мене все готово, все не готово. Не дай Бог, хай прийдуть. Діди ще мають порох. Так, в нас це все проговорено в колі сім'ї ще з початку військових дій. І ми знаємо, до кого телефонувати, знаємо телефони, знаємо, куди будемо, де будемо зустрічатися. Тобто це все продумано. Але насправді я дуже вірю в те, що такого нам не треба буде цим скористатися. Так, є багато провайдерів, які працюють, провайдерів, а аплікацій та телефони, які працюють без стільникового зв'язку, тому. Вся сім'я знає, вся сім'я встановила, тому це не є проблемою. Мають всі розуміти, які мають бути точки, де збиратися і так далі, і так далі. Паніка – це найгірше всього. Треба не панікувати, а зібратися і діяти. І біля мене знаходиться перша, друга пожежна частина. І якщо, то я побіжу в пожежну частину. Наші пожежні завжди на охороні.